Коли у тебе кашель, ти думаєш лише про кашель. Кашель вижається скрізь. Кашель переслідує тебе, підступно пробирається по горлу, аби усе зіпсувати. Противний, сухий, вологий, набридливий, невчасний. Знайомо? Але ж є екстратерм. Він працює проти різних видів кашлю. Таблетки від кашлю екстратерм чинять протизапальну та відхаркувальну дію. Екстратерм. Екстра сила проти кашлю.